Будучи на дачі в селі Угли, ходив гуляти по лісу біля стоходу річки і здалека бачу, думаю, гуси, напевно, збираються додому, а виявляється, що це лебеді. І абсолютно не бояться нас. О, дивіться, як вони піднялися, яка краса, яка краса. І це буквально 100 метрів від моєї дачі. І полетіли далі собі.